Привіт, гарні люди, як справи? Що це таке? Курка. Перше відео з м'ясом. Я згадала чикін, корейський чикін, дуже смачно. Хотіла показати, як готувати. Спочатку курка потрібна, тільки м'ясо я готую. Тобто дуже велике, таке гарне. Філе, так сказати, куряче філе. Потрібно різати, як вам зручно. І потім додати сіль і перець, і мішати. І трошки чекати. Потім це додати до муки. Таке. Окей. І потім ще останні. Це мука, та, і я додала сіль і газовану воду. Газовану воду додати тоді більше, коли кусати, дуже приємно і смачніше. Окей. І далі олія. Я ще вже один раз готувала, тому так, такий колір олія. Спочатку. І курку тут додаю і треба одягатися. Одяг. Зараз холодно, тому треба тепло одягатися. Так. І потім одразу долі. Є! Гарний звук, правда? І ще треба одягатися, тікає. Не треба багато, просто тоненько. Так, робити. Це дуже важко. Так, і додати до олії. І ще одна штука. І коли парити олією, тоді спочатку трошки чекати, потім трошки мішати краще такі дерев'яні паличками. Тоді більше швидко може варити. Я думаю так. Так. О, дуже гарний звук. Дуже зайнятий. Тоді потім чекати десь 5 хвилин. Такі колі, такі колі буде, тоді може їсти. Це чикен. Дуже легко, може готувати з пивом. Їсти краще. Смачного вам! Гарного дня! Па-па! 안녕히 계세요!